Сьогодні до Севастополя з офіційним візитом прибула делегація Збройних сил Республіки Хорватія. На чолі з командувачем Військово-морських сил Збройних сил Республіки Хорватія контр-адміралом Анте Урлічем. Мета перебування хорватської делегації полягає в обговоренні перспективних напрямків двостороннього співробітництва між військово-морськими силами обидвох країн. В ході візиту хорватська делегація відвідала штаб Національного військового флоту. Під час брифінгу командувач ВМС адмірал Віктор Максимов розповів гостям про сучасний стан та перспективи розвитку вітчизняних військово-морських сил з урахуванням участі українського флоту у міжнародних заходах з підтримання миру. Детальніше у репортажі Юлії Лівінської. Ця зустріч, зазначив очільник Національного флоту, є дуже важливою для наших країн. Вона дозволяє здійснити широкий обмін думками, поділитися позитивним досвідом щодо участі кораблів обох флотів у спільних міжнародних заходах з підтримання миру, визначити напрямки подальшої взаємодії. Під час дружньої розмови командувач Військово-морських сил України нагадав, що в минулих роках корабель управління «Славутич» відвідав Республіку Хорватія, а представники Збройних сил цієї країни брали участь у україно-американських навчаннях «Сібриз». Також адмірал Віктор Максимов висловив сподівання, що у наступні роки буде введена практика стажування військових моряків на кораблях обох флотів. Контр-адмірал Анте Урліч свого боку подякував командуванню українського флоту за теплий прийом і висловив переконання у тому, що військово-морські сили обох держав повинні спільно протистояти загальносвітовим загрозам, якими є міжнародний тероризм та піратство. Хорватський контр-адмірал зауважив, що їхня країна неодноразово брала участь у заходах у рамках програми «Партнерство заради миру». Вже два роки військовослужбовці Республіки Хорватія задіяні у багатонаціональній операції «Аталанта». Очільник хорватських військово-морських сил висловив сподівання, що у наступному році участь у цьому заході візьме один із хорватських корветів. Після протокольної зустрічі військова делегація відвідала первинний національний контактний пункт. Згідно плану перебування того ж дня відбувся візит до Академії військово-морських сил України імені Нахімова, Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Національного флоту та корвету «Тернопіль» і корабля управління «Славутич».